Усім привіт! Продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні я в Аврорі, і я покажу, який тут є асортимент. Почнемо ми з ось таких м'яких прикрас по 29 гривень, а саме гномики без оченят із отакою борідкою. Різні шапочки, як ви бачите. Одним словом, ось так воно виглядає, якесь, якщо чесно, не сильно якісне. Але гаразд. Санта, олень, сніговик – це вже по 24 гривні. Далі, звичайні ось такі пластикові прикраси, а також по 69 гривень сніговичок з ось такою посмішкою. А також за 74 олень з шарфиком і ось такий він пузатий, як ви бачите. 29 гривень сніговичок з морквинкою замість носа. І далі ще трохи прикрас, це по 29 зірка з Сантою, а також 27 – це дракончик, символ наступного року. За 27 гривень ось такий олень і верхівка. Як ви бачите, тут такий китайський асортимент, скажімо так, китайські пластикові іграшки загалом, тому що я те й показую. 34 гривні заколочки. Також ще є олень по 34 гривні, обруч такий. 29 гривень знову різні гномики. Ось так вони виглядають, теж якісь неякісні, як на мій погляд. 24 гривні гілочка. Я навіть не знаю, куди її примінити, але можливо, як якийсь елемент декору. По 34 гривні ось такі прищепки, на які можна прикріпити, наприклад, якісь фотографії. Оце було б прикольно. 34 гривні знову гноми плоскі ось такі з борідкою. 29 гривень фігурка Санти, ось такого на такій підставості. 34 пластикова іграшка звичайна. 14 гривень сніжинки. Ось такі маленькі, і також дзвоники, і кулі по 22 гривні, знову ж таки пластик. Ось такий олень пухнастий, в білому, є в рожевому кольорі по 29 гривень. Далі ще ось така прикраса по 29, і обручі, знову ж таки. Наприклад, ось такий зайка, він, до речі, світиться, ось це от реально прикольно, як для дітей, як на мій погляд. 44 гривні коштує він. Далі тут ще є ось такий Санта, наприклад, а також прищепки, також для фотографій. Одразу скажу, що зараз я не буду озвучувати ціни. Як ви тільки ще могли помітити, цінників тут нема. А отже, я не можу озвучувати те, чого я не знаю. Тому моя мета зараз просто показати вам товар і асортимент. Тому поїхали далі. Дівчатка ось такі в рожевому та червоному кольорі, а далі стрічки для подарунків. Наприклад, ось такому тілесно-молочному якомусь кольорі, блакитному ще є, червоному, ось такому білому, а також золотистому та зеленому. Далі прикраси такі дерев'яні, наприклад, куля з дзвоником, з зірочками різними, а також просто у формі зірочки ось такої. Також ще я тут знайшла ялинку ось таку оксамитову в сірому кольорі. Далі ось такий білий олень, а точніше навіть можна сказати перламутровий, а також дуже замучений життям сніговик, у якого навіть носика немає. Але він тут так валяється. Далі свічки різні по 69 гривень, за 69 он Санта, сніговик. Також є пахучі свічки за 77 гривень. По 34 гривні звичайні свічки у вигляді таблеток. Тут я їх понюхала і, до речі, вони не сильно смачні на запах, як на мій погляд. Але, можливо, комусь і сподобається. Різні ворхівки, знову ж таки, це все пластикові вони. Є в різних кольорах, різних форм і різної довжини. І далі ще є тут бусики різні по 27 гривень з зірочками, просто круглі та дзвоники. А далі 49 гривень ось така фігурка з сніговичком, оленем та ялинкою. І просто звичайні малесенькі-малесенькі ялиночки, як елемент декору. 55 штучний сніг маленький, 199 гривень ось такий вінок з шишками, бавовною та просто гілочками ялинки. І далі тут ще є ось такий Санта з довгими ніжками по 24.
І далі наборчики звичайних пластикових куль. Ну і ще є ось такий варіант по 59 гривень. Тут три штучки в наборі. І ось такі якби матові кольори. А далі сніговичок є, далі ще олень і ось така лисичка. І олень в рукавиці. Це дерев'яні вони такі прикраси. Машинка з ялинкою на даху. А також ще ось така довшенька прикраса з ялинкою та оленем. Кудись її повісити, чи якось так можна її застосувати. Далі, багато гірлянд. Тут єдине, що мені сподобалось в Аврорі, це гірлянди. От, серйозно, все інше це... Ну, щось таке. Не у моєму смаці, я взагалі не розумію такі прикраси. От. Але гірлянди тут прикольні. Оця от намотка така по 169 гривень, сніжинки ось такі. Просто звичайні гірлянди, наприклад, сітка, штори там є. І знову ж таки є різнокольорові гірлянди, є білі, є золоті, точніше жовті гірлянди. От, сітка, вон знову по 300 гривень. Ну і загалом гірлянди тут нормальні. Далі, знову наборчики пластикових іграшок різних. Тут наборчики 6 штучок, 2 штучки в наборчику є. Є ще отакі от якісь цікаві з чимось всередині, скажімо так. Тут ще досить цікаве упакування іграшок, а саме коробочка, потім пакетик, а потім сама іграшка. Ось, наприклад, ця по 34 гривні коштує. Я б вам могла показати це без упаковки, але воно там навіть скотчем було запаковане, і ну, відкривати це було б якось негарно з моєї сторони, скажімо так. Тому показую вже, як є. Ось, наприклад, ялинку ось таку. По 99 гривень підсвічник з сніговичком та пінгвінчиком, а далі зірочка з ялинкою ось таку. По 74 гривні. Далі знову упакування для подарунків на Новий рік, або просто навіть не на Новий рік, скажімо так, різні бантики, стрічки. А тут ще є фігурки, наприклад, гномик 200 гривень, 84. Ось така для ялинка. І знову гірлянди ще я тут знайшла. Знову ж таки прикольні, наприклад, кружки ось такі 179, 229. Також ще ось така шишками цікава по 249. Далі знову штори, просто звичайні кольорові. А ще тут є колбочки цікаві по 129 гривень. Вони, до речі, просто світяться, там всередині нічого нема, бо, знаєте, є ще такі, що в тих колбочках щось всередині дає. А тут немає нічого. Ось, далі зірочки ось такі. І ще звичайна на батарейках є з шкарпеткою новорічною ось такою. І знову ж таки, такий новорічний вайб, скажімо так. Є ще LED-підсвітки по 249 гривень, а також по 24 ось такі кулі, в котрих всередині ось такі ниточки з бусинками, можна так сказати, є в трьох кольорах. Срібний, червоний та золотий. Сніговички 59 гривень з ось такими йоршиками, можна так сказати. І багато різних пластикових, звичайних іграшок. Ще тут є наклейки на вікна по 14 гривень, наприклад, ось такий Санта. Ще один Санта, але він вже тримає ось таку ялинку зелену. Сніговичок з подарунками, а також дзвоники з ось таким бантиком зверху. Ще я знайшла ось такого дракончика, до речі, в синьому кольорі по 27 гривень. І, як я казала, колбочки, але всередині щось є по 129 гривень. Це прям супер, у мене така схожа є, але я купувала в Юску, до речі. Це було вже давно, скажімо так. Наклейки новорічні різні з сандами, з ялинками по 19 гривень. Ось такі для подарунків, аби підписати, для кого цей подарунок. До речі, так, прикольно. Далі ще ось такі наліпки є з кулями новорічними. Знову ж таки санда, сніговичок, шкарпетка новорічна. 149 кружка з ведмедиком зверху. І багато-багато різних кружок з ялинками, сніговичками. 77 гривень блюдо у вигляді обличчя Санта-Клауса. А також ось таке велике блюдо з трьома гномиками, ялинкою та сердечком по 149 гривень.
пакетики новорічні для подарунка. Є різного формату, довгі, товстенькі, великі, маленькі. А дощик різний в різних кольорах, такий новорічний. А також ще є ось такий більш масивний, можна так сказати. Ось цей такий дуже прикольний. Тут наче як листочки якісь. Ну а далі я вам покажу, які тут є новорічні солодощі та подарунки. А ось, наприклад, за 88 гривень, до речі, є адвентик в двох варіантах. Ну і це весь асортимент в цій Аврорі. І що я можу сказати, я ним не сильно вражена, тому що я прям обожнюю скляні іграшки. Це для мене прям новорічна атмосфера. От якщо скло, скляні оці от фігурки, іграшки, то це все. Це новорічний настрій і атмосфера. А тут, був тільки пластик, і хіба що гірлянди були класні, і все. Ну, а вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також на соцмережі, які вказані в описі під відео. Бувайте та до наступних зустрічей моїх відео!